Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Сьогодні головне». У студії ведучий я, Богдана Сарабун, та моя колега Оксана Максимлюк. Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про готовність області до росту кількості хворих на коронавірус. У нас в гостях буде Ольга Ярмоленко, начальниця управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Буде цікаво, дочекайтесь. Також з нами працює наша колега Надія Коцовська. Вона перекладає прямий ефір жестовою мовою. Що ще покажемо сьогодні? Коротко дивіться. У Підволочиському районі однорічна дитина вдавилася їжею та померла. Чи можна було її врятувати, розслідує прокуратура. Підприємці з Тернопільщини вшосте за два місяці протестують під Верховною Радою. Протестувальники створили наметове містечко, поліцейські застосували світлошумові гранати. Сімейний лікар з Лановецького району має 1804 пацієнти та обслуговує 8 сіл. Як змінилася його робота під час пандемії? Тернопільські пенсіонерки вчилися виготовляти новорічні прикраси з бісеру. Прокуратура розслідує смерть однорічної дитини в Підволочиському районі. Дівчинка вдавилася їжею. Це сталося 11 грудня. Мати Світлана Квітінська каже, підозрює лікарську недбалість. У районній лікарні відповіли, що жінка звернулася запізно. Чому так сталося, Любов Гадомська дізнавалася. Це будинок в селі Качанівка Підволочиського району. Тут мешкає родина Світлани Квітінської. Жінка розповідає, що трапилося з її дитиною. Друга година то було. Я прийшла з долини, її дітям давала їсти. Прийшла до хати та їй дала малі манку, кашу. Зварила її, принесла в ліжечко, нагодувала її. Діти кажуть, до дітей своїх ви посидите, бо мені недалеко два кроки дати, щоб чай зробити дитині. Я зробила чай, все як має бути. Вона щось почала закашлюватися. Я подумала, може щось вона ковтнула. Ну була чуть-чуть турбіночка малесенька. Я дитину що взяла до гори, ногами перевернула, беру пальця в рот, запихаю, щоб першу допомогу надати. Вона то вирвала. За словами матері, дівчинці легше не стало, тому вирішили їхати до Підволочиської лікарні. Районний педіатр Богдан Комаренець розповідає, дитину привезли із задишкою. Її шпиталізували в реанімаційне відділення і надали невідкладну допомогу. Ми там провели реанімаційні заходи. Сатурація підвищилася до 94 і вирішили відправити її на третинний рівень обласну дитячу лікарню для дообстеження і постановки точного діагнозу. Поки ми там організаційні питання з машиною вирішували 5 хвилин, я відлучився, мати з дитиною самовільно залишили відділення і зникли в невідомому напрямку. Через годину мати з донькою повернулася до лікарні, каже Богдан Комаренець, але дитину врятувати не змогли. Фактично вже клінічна смерть була. І знову ми помістили реанімаційне відділення, підключили апарат штучної вентиляції легень, але, на жаль, всі наші реанімаційні заходи ні до чого не привели. Вона у нас померла в лікарні. За словами Богдана Комаренця, дитина померла через втрачений час. Мати однорічної Евеліни розповідає, чому покинули лікарню. Поки привели педіатра дитячого, йому все сказали, що то є на ковід. Він прийшов в масці, все повністю. Каже, яка дитина, каже, жива. Взяли аналіз крові. Аналіз, вона взагалі не реагувала вже. Вона просто сіла в мене на руках, не реагувала ні на що. Вже, як бачите, не реагує. Вже щось зробіть, яке штучні дихання, чи на кисень давати. Нічого не того не давали абсолютно. Та каже, ну то давайте чи на Тернопіль йдемо, чи що. Вони ходили, бо каже, треба на ковід здавати тест, бо ми інакше направлення не можемо на Тернопіль дати. Ми що, куди кидатися? Їдемо під Волочиськ. Світлана Квітінська каже, звернулася до поліції, щоб розслідували, чи правильно лікували дитину. Цією справою зайнялася прокуратура. Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька каже, кременецький прокурор відкрив два кримінальних провадження через смерть дитини. Одне із них за статтею 115 – нещасний випадок.
14 грудня 2020 року зареєстровано початок розслідування ще й за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України за неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, щоб з'ясувати, чи кваліфіковану допомогу надали дитині лікарі закладу, куди зверталися батьки за допомогою. Експертиза в даному провадженні ще не завершена. В свідоцтві про смерть дитини вказано, що її смерть настала від перекриття дихальних шляхів зерном кукурудзи. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Підприємці з Тернопільщини вшосте протестували під Верховною Радою. Сьогодні там були 200 осіб з Тернопільської області. Про це розповіла одна з учасниць протесту Оксана Мулик. За її словами, вимагали зберегти спрощену систему оподаткування, скасувати введення касових апаратів і відмінити локдаун, який призначили на січень наступного року. Прийде на той товар мода, прийде на той товар час. Він просто буде застоюватися в нас на складах. Ми не зможемо його реалізувати. А як після того жити? Але в цей товар вкладені наші кошти. Ми ж не зможемо їх просто реалізувати і не зможемо вибрати ті кошти. І через то мусимо самі голодувати, тому що ми не зможемо просто жити в тій країні. Також підприємці вимагали відправити у відставку голову Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. Після протесту під Верховною Радою учасники акції пішли до Майдану Незалежності, розповіла Оксана Мулик. Там намагалися встановити намет, але поліція відтіснила їх та застосувала світлошумові гранати. У відповідь протестувальники кидали речі в поліцейських. Медики госпіталізували одну людину. За словами Оксани Мулик, це один із протестувальників. Поліцейські повідомляють наразі про 40 травмованих. Підприємці таки встановили 9 наметів на Майдані, розповіла Оксана Мулик. За її словами, після 17-ї правоохоронці почали зносити намети протестувальників. Через це знову відбулися сутички. Під час них поліцейські застосували проти учасників акції світлошумові гранати та сльозогінний газ. Станом на 18:30 на Майдані сутичок між поліцейськими та протестувальниками не було, розповіла Оксана Мулик. Інвестиційний банкір Сергій Фурса в ефірі Суспільної студії прокоментував вимоги протестувальників так. Це все маніпуляція. Вам не потрібен жодний бухгалтер. Вас не додається жодної економічної звітності, з якою працюють бухгалтера. Зараз касова праця виключно одна програмка, яку ви встановлюєте на смартфон. Причому це для тільки він не потрібен для ФОПів маленьких, для першої групи. Це друга і третя група, у яких у всіх є смартфони. І це не проблема встановити цю програмку, і добре може один раз вбити туди щось, як в Excel. Нагадаю, 1 грудня 360 підприємців з Тернопільщини протестували в Києві. Тоді депутати відклали введення касових апаратів до 2022 року. У вересні 2019 року Верховна Рада прийняла закон про зміни до податкового кодексу. Закон зобов'язує фізичних осіб підприємців другої і четвертої категорії у сфері торгівлі та послуг використовувати касові апарати. Він мав набути чинності в квітні 2021 року. Зазначив підприємець першої групи, працює без найманих осіб. Його річний обсяг доходу не повинен перевищувати 1 000 000 гривень. Підприємці другої групи – це ті, що мають не більше 10 найманих працівників. Їхній річний дохід не повинен перевищувати 5 000 000 гривень. Підприємці третьої групи можуть мати необмежену кількість найманих працівників, але їхній річний дохід не повинен перевищувати 7 000 000 гривень. І в четверту групу платників єдиного податку входять підприємці, які займаються фермерською діяльністю, розповів кандидат економічних наук Західноукраїнського університету Володимир Валігура. У 90 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Це на 28 випадків інфікування менше, ніж учора, повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. В Україні ж за добу 8416 випадків інфікування коронавірусом. Найбільше нових хворих у нашій області – в Тернополі 34. Жодного випадку інфікування за добу не зареєстрували в Збаразькому, Монастириському та Підволочиському районах. За словами Оксани Чайчук, також вчора померла одна людина з підтвердженим коронавірусом. Загалом, каже лікарка, кількість нових хворих на COVID-19 в області зменшується. Люди навчилися жити з коронавірусом. Люди вже звертають увагу на те, що треба оберігатися, застосовувати
маски, засоби захисту органів дихання, про те, що вони знають, що треба менше контактувати. Ми бачимо, що менше вже людей контактують в великих гучних компаніях, більше вже приділяють увагу сім'ям. Ну, звичайно, ці карантинні заходи так чи інакше дали свій результат. Оксана Чайчук каже, за добу вірусологи підтвердили 486 випадків одужання від коронавірусу. В Україні ж таких випадків 16150. Це найбільша кількість одужань за добу з початку пандемії. Загалом від початку пандемії на Тернопільщині COVID-19 підтвердили в понад 31 тисячі людей. З них більше 26 тисяч вже видужали і 427 осіб померли, каже Оксана Чайчук. 27-річний сімейний лікар Андрій Філюк з Лановецького району має 1804 пацієнти та обслуговує 8 сіл. Іноді, щоб надати медичну допомогу сільським жителям, проїжджає до 100 кілометрів за день. Як змінилася робота лікаря під час пандемії та чи була готова сільська медицина до ковіду – дивіться. Робочий день Андрія Філюка розпочинається з виїзду до пацієнтів. Сьогодні лікар їде з Вишгородка до Вербовця. Відстань між цими селами майже 9 кілометрів. До професії лікаря прав немає, але доводиться адаптуватися по мірі ситуації. Коли почалася пандемія, розповідає Андрій, робочий графік змінився. Відверто кажучи, роботи прибавилося, особливо зараз, в даний момент, тому що інколи навіть доводилося працювати до 12-ї ночі аж на роботі, щоб обслужити всіх пацієнтів. Доброго дня, так. Зараз ми заїдемо у Вербовець на амбулаторію, після того до вас зайдемо на огляд. Добре, все, до побачення. Дякую. Будь ласка. Трошки з таким легким порушенням правил, але доводиться відповідати на ходу. Андрій Філюк каже, бере маски для ПЛР-тестів у пацієнтів, яких є підозра на ковід, не лише в амбулаторії, але й на дому. Загроза вона є постійно, тому що таких абсолютних умов стерильності доволі важко досягти, особливо якщо ти працюєш не на місці в захисному комбінезоні, такому спеціальному, пристосованому. Доводиться їздити, тому що пацієнти повинні знаходитися на домашній самоізоляції, щоб, наприклад, не допустити розповсюдження, то стараємося брати на дому. Лікар розповідає, були випадки, коли самому доводилося вести пацієнта до лікарні. Якщо гострий коронарний синдром, я на місці, і чекати цей період, доки приїде швидка, чи навіть швидкі загружені, рахуючи те, що даний період, на жаль, не завжди виїжджають, також займаюся госпіталізацією пацієнтів. Працює більше 10 годин, розповідає лікар, а як тільки з'являється вільна хвилина, пише вірші. Це, скажімо, є таке нічне захоплення, тому що вдень ти літаєш в такому хаосі думок, а вночі ти відчуваєш таку своєрідну релаксацію, всі думки збираються, і вони стають ніби такими рядками з віршів. Дорогою до пацієнта Андрій заїжджає в амбулаторію, де також приймає людей. Тут переодягається, бере все необхідне для огляду і знову сідає за кермо. Зараз ми йдемо дивитися пацієнта, який має проблеми із серцево-судинною системою. Доброго дня. Добрий день. Як ви? Живі, здорові? Все добре? Тело не дуже добре, але хвалитися нема чим. 76-річному пацієнту Івана Довголюку лікар міряє тиск, оглядає його та призначає ліки. А після читає власні вірші, каже, так відволікає пацієнтів від думок про хворобу. Невагомість відчуваю, коли просто йду до тебе. Цілий день дивлюсь крізь вікна, дві твої частинки неба. Небагато зірки часу, вона ж світить та не гасне. Від вогнів, що на ялинці, разом тепло і трішки ясно. Сподобалось? Ну, а я же. Богдана Сирабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Детальніше про ситуацію з захворюваністю на COVID-19 ми маємо можливість обговорити з Ольгою Єрмоленко, начальницею управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, відбувалися перевірки по всій області медзакладів, не лише обласного центру, який в нас тут поруч з нами. Які результати, що побачили, що виявили?
За розпорядженням голови облдержадміністрації Труша Володимира Любомировича, який ініціював провести цю перевірку, було створено 3 робочих групи, яким вдалося об'їхати всі 26 лікувальних закладів, які надають медичну допомогу хворим на ковід. Звертали увагу на наступне, на забезпеченість ліжка киснем, забезпеченість лікувальної установи медичними засобами для лікування хворих коронавірусною хворобою, про медичне страхування тих працівників, які працюють в системі надання медичної допомоги хворих ковідом, забезпечення енергами живлення додатковими генераторами, також забезпеченість засобами індивідуального захисту і виплачення заробітної плати 300% працюючим з ковіду. Хочу відзначити наступне. В 26 закладах сьогодні надається медична допомога. Розгорнуто 1931 ліжко. Забезпечено киснем ці ліжка 1408, що становить майже 80%. Але станом на даний момент роботи не завершені по забезпеченню киснем. Забезпечення ліжка киснем – це централізоване підведення кисню і також концентратори. Продовжується закупка з другої субвенції, закупляються ще 300 концентраторів. І продовжується робота лікувальними установами проведення додаткових централізованих точок кисню підведенням до ліжка. Так що станом держава ставить перед нами завдання, щоб ті розгорнуті ліжка, які є розгорнуті, щоб вони були забезпечені до 80%. Чи є в нас зараз ліжкомісця, які забезпечені киснем, і наразі вони в резерві? Тобто вони не використовуються хворими і можуть бути залучені, якщо в нас збільшиться різко кількість хворих? Станом на сьогоднішній день розгорнутих 1931 ліжко. На всіх цих ліжках працюють бригади по наданню ковід-допомоги. Але хочу відзначити, що, напевно, все-таки ті карантинні заходи, які були рекомендовані державою, і наше населення дотримувалося, і карантин вихідного дня дали відповідні результати. Станом на сьогоднішній день в нас знаходиться на стаціонарній медичній допомозі 631 хворий, а в нас розгорнуто 1931 ліжко. Таким чином, в нас є багато вільних ліжок, які вже надають медичну допомогу. В тому числі 800 ліжок з киснем. На сьогоднішній день в нас є вільні. Але в нас є ще додаткові резервні ліжка, які на сьогоднішній день не задіяні в ковіді, але вже на які ми розраховуємо, це понад 800 ліжок, і до яких вже прикріплені резервні бригади, і в разі масового поступлення будуть розгорнуті ці ліжка для надання медичної допомоги з ковідом, і на них будуть працювати бригади, які на сьогодні є в резерві. Ми обов'язково ще поговоримо про те, що в нас за минулу добу зафіксовано лише 90 нових випадків захворювання на COVID-19 по всій області. Хочеться ще повернутися до результатів перевірок. Що ви виявили, які недоліки як керівник, які потребують вирішення в закладах охорони здоров'я? Перше, це ми виявили, знаючи вже той випадок, який був в Львівській області, що не було додаткового джерела живлення. Ми перевіряли і приділяли цьому велику увагу. В кожному лікувальному закладі здеструмлювалися і показували, як запрацює генератор додаткового живлення. Значить, виявили ми наступне, що в 18 закладах мають першу категорію надійності електропостачання. Тобто автоматично включається додаткове джерело живлення. В 5 закладах друга категорія надійності. Це в Гусятинській комунальній районній лікарні, Підгаєцькій центральній районній лікарні, Лановецькій центральній районній лікарні, Шумській центральній районній лікарні. Тобто там воно автоматично не включається, але створений графік відповідальний, яка людина, яка є 24 години на роботі, ну це є графік, вони, ці люди міняються, але яка готова до 3 хвилин включити додаткове джерело живлення.
Єдине, що ми виявили, що в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги немає додаткового генератора живлення, але це питання вже вирішується міською радою, додатково виділяються кошти і проводиться закупівля. І в інфекційному відділенні дитячої міської комунальної лікарні також немає додаткового джерела живлення, але там є АВР, це дві лінії в місті, це простіше вирішується питання, і там немає хворих на ШВЛах. Якщо важких хворих, вони переводяться в реанімацію, а реанімація знаходиться в тому корпусі, де є додаткове джерело живлення. Це такі були виявлені. Потім виявлено те, що який найнижчий відсоток забезпечення ліжок киснем станом на даний момент. Це в Бережанській центральній районній лікарні, там 23,8%, і в Козовій. Але це не є стала, вони на сьогоднішній день працюють, розводять ще кисень. І та кількість ліжок киснем, які на сьогоднішній день розгорнуті в цих лікарнях, її вистачає. Критичної такої ситуації немає, і крім того, ці лікувальні заклади працюють. І на сьогоднішній день в області, я вже говорила про те, що розгорнутих ліжок є 80% забезпечення киснем. То до кінця тижня, я думаю, що ми доведемо цей відсоток забезпечення ліжок киснем до 90. За рахунок того, що лікувальні заклади працюють, освоюють першу субвенцію і другу субвенцію освоюють. Окрім того, ви казали, що перевіряли ситуацію із оплатою надбавок лікарям. Чи там не виявили недоліків? Чи все відбувається як згідно законодавства? Ну, як сказати, недоліки. Заробітна плата 300% оплачена всім за жовтень місяць. За листопадовий місяць не оплачена надбавка за пакетом екстрена медична допомога пацієнтам з підозрою на встановлення захворювання на гостру респіраторну хворобу, це тобто працівникам екстреної медичної допомоги, і не проплачена Підволочиська центральна районна лікарня, Лановецька центральна районна лікарня, Кременецька районна комунальна лікарня, Чортківська центральна комунальна районна лікарня, Почаївська районна комунальна лікарня і Скалицька комунальна районна лікарня. Чому відбувається? Людям, тому що з Національної служби здоров'я кошти ще не надійшли. Вони надходять до 20-го числа. В інших лікувальних закладах надійшли кошти, а в ці ще не надійшли. Людям оплачена ставка, а оці надбавки будуть як кошти надійдуть. Але це тримається на контролі. А ще є питання стосовно компенсації родинам медиків, які загинули через лікування хворих на COVID-19. А чи там всі компенсації виплачені, чи ви перевіряли? Зокрема, цікавить ситуація із сім'єю Івана Венжиновича. Івана Венгерновича конкретно, це є складне питання, яке зараз досліджується, буде розглядатися на КЕКу нашому, тому що там не проводилося ПЛР-дослідження. Але дійсно цей лікар надавав медичну допомогу, є патоанатомічне заключення, і воно ще в процесі вивчення. Померло 12 медиків в області. Проведено розслідування в 5 випадках, в одному завершено розслідування професійного захворювання в 5 випадках, в одному випадку підтверджено, і в січні місяці буде здійснена виплата 1,5 мільйона гривень, до 1,5 мільйона гривень сім'ї лікаря-анестезіолога Бучицької районної лікарні. В 4 випадках не підтверджено, що є це професійне, що смерть виникла в результаті професійного захворювання. Тобто ніякої допомоги родини не отримають? Чи є? Ні, вони отримують по лікарняному. Отримують, але таку, яку отримує максимально до 1,5 мільйона гривень, сім'я, як що було підтверджено, що це було захворювання в результаті професійної діяльності, поки що отримує сім'я одного медика і на розгляді ще двоє. Готуються документи цих всіх. Це не є такий простий процес підготовка цих документів. Це є різні установи, які на розгляд їм даються документи, починаючи з лікувальної установи. А як взагалі можна довести, що це не у зв'язку із виконанням робочих обов'язків? Люди перебували, захворіли, перебуваючи у відпустці.
Є такі багато випадків. Ну, вони лікар, але вони заінфікувалися, вони коли перебували у відпустці. Зрозуміло. Ще питання по сімейних лікарях, які зараз, відповідно до медреформи, мають близько 1900 пацієнтів, близько 2000. Чи вони отримують компенсації за лікування хворих на COVID-19? Ні, поки що вони не отримують. Чи якісь додаткові надбавки? Ні, вони не отримують. Державою це не передбачено, що вони отримували. Тільки ті працівники сімейної медицини, закладів, центрів первинної медико-санітарної допомоги, які працюють в мобільних бригадах, то вони отримують заробітну плату як працівники мобільних бригад. Там виділяється 51 тисяча гривень на 3 працюючих, які проводять забори ПЛР. Чому я запитую? Бо від квітня 2020 року, згідно з даними електронної системи охорони здоров'я, звільнилося трохи більше 5 тисяч лікарів загалом по Україні вторинної ланки, це дані НСЗУ. Яка ситуація в нас в області? Чи ви дізнавалися, чи, можливо, знаєте, скільки лікарів звільнилося? Ну, я хочу відзначити, що на початку карантину звільнилися люди, які вже лікарі безпосередньо, і медсестри, які вже були пенсійного віку. Але це питання було врегульовано, інші люди з'явилися на їхні місця, і на сьогоднішній день плинності кадрів немає. Було в Козові такий випадок, що звільнилося 3 лікаря теж пенсійного віку, і дуже багато молодих, 8 бажаючих було на цих 3 вільних вакансії лікарів, і молоді люди пішли і працюють. На сьогоднішній день я не можу сказати, що в нас є якась плинність кадрів, що медики, вони змучені, реально змучені. На них таке навантаження дуже велике. Але ну, до вересня часу вони отримували по 9 тисяч гривень місяць. Тобто лікар, який працює, завантажений практично від ранку до вечора так, чи до ночі. Так, заробляв стільки. Всього лише 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень, якщо керівник вважає, він має право його преміювати. Це стала сума, а там ще різні надбавки були, вони отримують більше, ніж 9 тисяч гривень сімейні лікарі. Ситуація загрозливішою виглядає ще через те, що Польща відмінила нострифікацію для лікарів. Тобто наші лікарі з України можуть поїхати і працювати в Польщі, якщо вже це все законодавчо до кінця врегулюється. А це великий ризик для нас – втратити фахівців. Можливо, так. Чи є якісь пропозиції, як можна на рівні області забезпечити доплати чи якимось іншим чином покращити умови роботи лікарів? Будуть розглядатися ці питання. Ці питання не тільки в моїй компетенції. Це звичайно, ми розуміємо, це питання в першу чергу бюджет. На рівні уряду, бюджет, так, який сьогодні розглядається. І так. Але я ще раз наголошую, що керівники центрів первинної медико-санітарної допомоги мають можливості преміювати своїх лікарів і те, чим вони і роблять. Є лікарі, які дуже сумлінно відносяться до своєї роботи, які мають дуже великі навантаження в зв'язку з тим, що багато хворих амбулаторних. Це з кожним хворим хоча б 2 рази в день треба поговорити. Реально велике навантаження. І ці лікарі отримують премії. Я думаю, що ви вважаєте, в нас яку домінує такий, я би сказала, патріотичний дух медиків. Я дуже з ними багато спілкуюся, повірте мені. І вони говорять про заробітну плату. Але це не перше питання, яке обговорюють наші медики. Яке перше питання? Перше питання – що є нового, як працювати, чи є нові протоколи, що ви там чули, от, їздивши по лікувальних установах. Це перше, що задавали таке питання. І тому, користуючись нагодою, що на телебаченні, я хотіла подякувати всім медикам Тернопільщини, які надають непосильно для них, виконують непосильну роботу з великим навантаженням. Але вони з цим справляються, і я їм хочу тільки просто подякувати. Дякую за вашу роботу. Приєднуюся до подяки, але повернемося ще до проблемних питань, які стосуються лікування ковідних хворих. В одному з наших ефірів Василь Копча, лікар-інфекціоніст, сказав, що є питання із забезпеченням хворих ліками. Для прикладу, МОЗ передбачає і фінансує одні ліки, а лікарі призначають
мають, на їхню думку, більш ефективні, але вони є дорожчі. Власне, як ви можете прокоментувати цю ситуацію, власне, те, що люди в багатьох випадках самі мусять фінансувати це лікування? Значить, державою був розроблений протокол надання медичної допомоги хворим з ковідом, в який війшли певні препарати, які застосовуються для хворих з ковідом. Це не має значення, чи це хворий захворів ковідом, і він став важкий, ну, стан його середньої важкості або важкий, і він в стаціонарі лікується, чи хворий вже з супутньою патологією. Є протокол. І тому, якщо хворий поступає з супутньою патологією, в цьому протоколі не передбачено ліки, які вже потребує хворий як супутню патологію, супутньої патології. І ці ліки хворий купує за свої кошти. Пацієнт купує за свої кошти. Але не все одно, ще не всі. Тому що в лікувальній установі є інший пакет по наданню стаціонарної медичної допомоги. І є національний перелік, які препарати можуть закуповувати лікувальні заклади. Якщо лікувальний заклад може закупити по іншому пакету ті препарати, які рекомендовано йому з супутньою патологією, вони є в наявності, хворому будуть це назначати. Але якщо немає, то не може бути. Найбільш таким вопіючим, я би сказала, питанням, чи як було таке застосування препарату Актембра, тоцилізумаб, діюча речовина. Він дороговартісний, понад 40 тисяч коштує, в залежності від дози для хворих. Це для, коли виникає цитокінова буря, для стабілізації цієї цитокінової бурі. Хворим доводилося, він не був передбачений в протоколі. Потім він з'явився в протоколі, але він не з'явився в національному переліку. Але оця комунікація з Міністерством охорони здоров'я, з Офісом президента дозволило те, що в національний перелік введено вже Актембра. І лікувальні заклади зараз мають можливість закупляти ці кошти за кошти національної служби, закуповувати Актембру. Обласним управлінням охорони здоров'я на 200 тисяч, якраз от зараз ми закупили Актембру для фтизіопульмонологічного центру. А чи можна очікувати розширення переліку препаратів, які буде фінансувати держава? Так, так. Ну, ми бачимо, що воно розширюється, навіть в перелік війшла вже Актембра, дороговартісний препарат. Стосовно зниження кількості хворих, я вже почула від вас, що ви це пов'язуєте із карантином вихідного дня. Чи є ще одна причина, можливо, неочевидна для нас? Я це пов'язую тільки з дотриманням тих карантинних заходів, які рекомендовані. Це дистанція, яку ми з вами зараз тут дотримуємося, носіння масок і часте миття рук. Плюс карантинні заходи вихідного дня, все-таки громадяни, певна частина почула нас, дослухалася до наших рекомендацій, і було менше зустріч з людьми. А вірус активується тоді, коли масово люди зустрічаються. Хто дотримується, хто ні. Крім того, в тролейбусах, в автобусах, ви вже в маршрутках, ви звернули увагу, що кількість місць, вже просто люди самі не заходять. Скільки є посадкових місць, який сідає. Маршрутки і тролейбуси заходять в масках. Це все дало свої результати. Але будуть нові обмеження з 15 грудня, про які ми вчора дізналися, і вони стосуються, зокрема, роботи закладів громадського харчування під час і нового року, в тому числі святкування лише до першої години ночі. Також заборона з 19 грудня масових святкових заходів, закладах громадського харчування, йдеться там про банкети масові і так далі. Вони і так заборонені зараз, ці банкети. Ну, це все з тою самою цілі, щоб якомога менше людей спілкувалося, стикалося. Ну, якось обмежити це спілкування, яке дає позитивні результати в тому, що менше людей хворіє. Подивіться на досвід інших країн. Німеччини, як жорстко вони це застосовують, Швейцарії, ну, вся Європа, вони вдалися до таких, я би сказала, більш суворих мір, ніж в нашій країні до цього. І я би хотіла, щоб кожен із наших громадян почув це.
І завжди, як є якесь запрошення, все-таки хтось вирішує проводити якийсь банкет, якимось чином, просто таким чином, яким, я навіть не знаю. І ти запрошений, то треба подумати, чи доцільно йти, чи недоцільно йти, чи, можливо, подякувати і скористатися майбутнім, що в майбутньому, можливо, ми зможемо проводити такі банкети. І чим скоріше кожен із нас буде відноситися так більш відповідально, продумуючи, я думаю, ми скоріше відновимо ці банкети. Це залежить від кожного із нас, коли ми вийдемо із ковіду. Під цим переліком обмежень, які почнуть діяти з 19 грудня, зазначено, що з 8 січня будуть нові обмеження додаткові. А що це буде за обмеження, чи можете ви нам їх назвати, чи вони наразі невідомо? Ні, відомі, вони вже є постанова Кабінету міністрів, і там є це все описано. Це рекомендується навіть робота для того, щоб на транспорт не давати нагрузки і теж зменшити, то роботу державних службовців рекомендується робити з 8-ї години, інших установ з 9-ї години, з 10-ї години, для того, щоб зменшити навантаження на транспорт і менше було перетинання людей навіть в громадському транспорті. Заборонені будуть роботи музеїв, кінотеатрів. Перелік такий же ж практично, як і зараз існує. Дозволено більше дистанційно буде робота. Тобто в нас, по суті, тотальний локдаун наразі відміняється або пересовується? Він пересовується, я бачу. Можливо, на лютий, так? Повернемося до... Є Всесвітня організація охорони здоров'я. Я думаю, що ці саме карантинні заходи, які держава застосовує, вони впираються в деякій мірі і на дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка дослідила, коли очікувати ріст захворюваності в Україні, зокрема в кожній області. В Тернопільській області ріст захворюваності ми очікуємо на середину лютого. Це буде велика кількість хворих, з яких це прогноз Всесвітньої організації здоров'я, де ми повинні будемо застосовувати резервні ліжка. І з тої дослідження, тої Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому в нас є резервних понад 800 ліжок. Тобто ми готуємося до того, що ми ще будемо збільшувати так, чи ні? Є такі прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так. Ми готові, принаймні, повинні бути. Стосовно кількості тестувань, це дуже важливе питання. Дозволю собі зацитувати Уляну Супрун, яка 27 листопада на своїй сторінці написала про нашого міністра Максима Степанова, міністра охорони здоров'я, досі не налагодив систему тестування і відстежування контактів на належному рівні. Як ви вважаєте, чому і що потрібно, аби це було? Це думка Уляни Супрун. Я не буду в ефірі міністра обговорювати, чи як. Це буде і наша робота. Я можу сказати, так як проводиться в Тернопільській області система тестувань. До речі, раніше працювали тільки мобільні бригади. Дозволено розгортання пунктів тестування. Є наказ Міністерства охорони здоров'я, є розпорядження керівника робіт, хто підлягає обстеженню мобільними бригадами. Це люди понад 65 років, в яких там знижена сатурація. Люди з клінікою пневмонії підлягають обстеженню мобільними бригадами. А інші категорії людей – це в пунктах тестування запрошуються, які повинні бути розгорнуті в центрах первинної медико-санітарної допомоги. В нашій області практично щодня досліджується 1200-1100, на вихідних трошки це менше. На вихідних працюють, наприклад, в Тернополі в день, в робочі дні працює 7 мобільних бригад. А субота-неділя залишаються чергові працювати. Але все одно, і навіть на вихідних, у нас 800-900 досліджень. Але наш лабораторний центр вважається одним із кращих в Україні. Його спроможність провести за добу досліджень 2000, а можливо і більше, якщо буде в тому необхідність.
інвалідність. Так що наша первинна ланка, яка проводить забори ПЛРів, готова для того, щоб провести і більшу кількість заборів, і лабораторний центр готовий для того, щоб провести дослідження в більшій кількості. Якщо під то, що ви сказали, і під розслідування не проводяться, не можу я цього сказати. В нашій області є епідеміологи, які прив'язані до певних територій, і вивчається, якщо в колективі, ми ж нами проводиться аналіз, скільки дітей захворіло в класі, скільки дітей контактних, скільки захворіло вчителів, скільки захворіло медичних. Але ми наразі не тестуємо всіх людей, які контактували з хворим. У нас, наприклад, є хворий, ми їх не можемо перевірити. Є ж теж певні положення, які регламентують, як треба вести. Хворий пацієнт, який контактував, він йде на лікарняний, близький контакт визначається, він перебуває на підспостереженням 10 днів. Тільки при перших проявах, то йому необхідно проводити тестування. Це є такі критерії, і ми дотримуємося тих критерій. Але якщо в колективі є три і більше, то це вже епідеміологи працюють, визначають категорії, хто на самоізоляцію йде, хто обстежується, хто як. Зараз я вам трохи озвучу свою логіку, ви мені скажете, чи я правильно думаю, чи ні. А за даними лабораторного центру, в нас колективний імунітет в області становить 31%. Тобто 31% населення має антитіла. Тобто якщо в нас населення приблизно 1 мільйон в області, то близько 300 тисяч людей мають антитіла, відповідно вони перехворіли. А нам відомо про 30 тисяч хворих, тобто 270 тисяч хворих, а невідомо для всіх інших людей, можливо, невідомо для себе, хворіли і, в принципі, їх не відстежували. Тобто вони якось заражали, відповідно, інших людей. Тобто, якщо так порахувати приблизно, ми виявляємо одну людину приблизно з 10. Ну, значить, імунітет можна встановити наявністю антитіл G. Це не є обов'язкове тестування, проводити ІФА-дослідження на антитіла G. Це пацієнт робить сам, якщо хоче, хто перехворіє, виявити є, немає. Кому обов'язково проводиться ІФА-тестування? І як ми виявили, як в лабораторному центрі з'явився цей 31%? Є категорія людей, яким обов'язково треба проводити ІФА-дослідження. Це ті люди, які йдуть служити в армію. Це військово-лікарські комісії їх направляють. Це пацієнти, які поступають в лікувальні заклади на лікування ургентним шляхом, по направленню лікаря. В першу чергу, це теж є критерії, як повинно робитися. Їм проводиться ІФА-тестування, їм робиться на М і G. А далі вже, якщо є необхідність висока кількість антитіл М, то проводиться ПЛР-дослідження. Таким чином, є категорія людей, які добровільно, приватно пішли здавати антитіла. І таким чином воно сумувалося і вийшло 31 тисяча, 31%. Але це не все населення, яке перехворіло, проведено ІФА-дослідження. Але я хочу сказати, що не всі пацієнти, які перехворіли ковідом, мають антитіла G. На превеликий жаль, це так. В нас в стаціонарах хворі, які вже йдуть на виписку, важкі, які важко перенесли, вже йдуть на виписку, їм проводиться дослідження, і не у всіх випадках це є. Або вони з'являються пізніше, вже не рекомендую. Або це помилковість тесту, і потрібно ще раз повторювати. Ні, помилковість тесту це не може бути. Це не може бути помилковість тесту. Це просто антитіла виробляються, можливо, пізніше, або просто вони не з'являються. Ковід так пройшов, що і сліду не лишив. Це сумно, насправді. Це не сумно. Про масове тестування, в принципі, вже заговорив міністр охорони здоров'я, однак наразі невідомо, чи буде воно, коли воно буде, і чи це будуть експрес-тести, чи це будуть якісь інші види тестів, і хто буде фінансувати, чи відомо вам трохи більше про це? Про тестування? Про можливість масового тестування, аби перевірити, чи на антитіла наявність антитіл, чи наявність вірусу COVID-19. Ну, в нас нема ще такого розпорядження, але в нас в лікувальних установах є, в першу чергу, як хворий поступає в лікувальну установу, це експрес-тести. Проводяться експрес-тести, то хворий може вночі поступити, коли не проводяться забори.
І тоді навіть для того, чи хворого ізольовувати, чи не ізольовувати, експрес-тести проводяться у всіх лікувальних закладах, навіть в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Яке це буде більш масове тестування, будуть додаткові вказівки, і ми їх будемо виконувати. Ще на кілька хвилин повернемося до теми закупівлі необхідних кисневих концентраторів і обладнання для забезпечення киснем ліжкомість. Вони відбуваються про спрощених тендерних закупівлях, правильно? Є питання у зв'язку із роботою активістів із розкоронованих. Вони, коли досліджували закупівлі з березня по липень в нашій області, то виявили масу порушень, близько 150 різних порушень. Тобто, чи слідкуєте ви за тим, як відбуваються ці закупівлі, чи є там порушення, чи є ефективне використання коштів, чи навпаки обладнання закуповується значно вище, ніж могло би? Ми, звичайно, прослідковуємо, обговорюємо. В першу чергу приділяється увага тому обладнанню, яке є в наявності в Україні. Тому що проблема в тому, що на сьогоднішній день не тільки Україна купляє обладнання, а купляє весь світ. І тому державою було дозволено проплатити 100% коштами і відтермінування отримання там місяць, ну в договорі, до 2 місяців. Тому пріоритетом було те, яке є в наявності, щоб ми вже могли це забезпечити. Акцент був зроблений на тому. Наступне – це теж вивчалися фірми, які пропонували, чи вони є фейкові фірми, чи не фейкові фірми. Зверталися в правоохоронні органи, щоб сприяли цьому допомогти. Ну, це кожен підприємець, якщо субвенція виділялася на керівника закладу, цим займалися керівники закладу. Ну, але і ми цьому сприяли, і тому допомагали. На сьогоднішній день виділена є державна субвенція, 2 траншами вона пішла для забезпечення киснем. Є поточні і капітальні видатки. Поточні – це те, що можна проводити якісь певні роботи проведення киснем. І капітальні видатки – це придбання кисневих генераторів, бочок, газових, де зріджений кисень сприймається. Звичайно, ми акцентували увагу на тому, щоб опорні лікарні більше були забезпечені кисневими генераторами, бочками. Тому що це лікарні, які в майбутньому будуть на себе нести навантаження, лікування практично хворих всієї області. З останньої субвенції, значить, 2 бочки купуються. Це для обласної університетської лікарні і лікарні Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2. Кисневий генератор для інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги. Це з великих, і закупка проводиться концентраторів. Частина купує, кисневий генератор встановлює Бережанська центральна районна лікарня за кошти субвенції першої і другої, і Бучач. Але я хочу відзначити і те, що не тільки за кошти державної субвенції проводили закупівля кисневих концентраторів. Наприклад, міською радою було виділено певна сума грошей і проведено закупівля 75 концентраторів, які сьогодні якраз прийшли в місто Тернопіль. Закуплені в Шумську за кошти органів місцевого самоврядування, в Збаржі закуплено. В Теребовлі закуплено. Я хочу цим відзначити, що і органи місцевого самоврядування, громади чують проблеми своїх лікарень і долучаються, і закуповують також, крім державних коштів, які надходять до цього. Але все одно ми маємо таку проблему загалом по всій Україні із ситуацією з закупівлями, спрощеними закупівлями в зв'язку з COVID-19. Є така можливість, однак нею спекулюється. На жаль. Ми мусимо завершувати наш ефір, бо не так багато в нас часу. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з Ольгою Ярмоленко, начальницею управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Повертаємося до новин.
Представники штабу національного спротиву зі Збаража вирушили на Донеччину. Везуть волонтерську допомогу бійцям російсько-української війни на 4 військові позиції, розповів волонтер Володимир Голоднюк. За його словами, везуть 2 камери відеоспостереження та телевізор вартістю майже 60 тисяч гривень. Окрім цього, також військовий одяг, маскувальні сітки та продукти. Володимир Голоднюк каже, збирали допомогу впродовж 2 тижнів. За його словами, загальна вартість допомоги, яку волонтери везуть українським бійцям сьогодні, більше 80 тисяч гривень. Цього року це 16-та поїздка волонтерів у зону бойових дій. Допомагають вони бійцям з 2014 року, каже Володимир Голоднюк. 7 пенсіонерок з Тернополя вчилися виготовляти новорічні прикраси. Сьогодні з бісеру плели іграшку ангела. Майстер-клас провели в міському центрі соцобслуговування населення. Як це було, дивіться. Сьогодні ми будемо робити отакі воз бісеру ангелики. Як для мене це хвилин 20, ну для дівчат може трошки довше буде. Дротик для бісеру, бісер ось такий, і все, і бажання. Майстер-клас проводить пенсіонерка Лариса Гарячук. Жінка розповідає, бісероплетінням займалася з онуками, тепер навчає пенсіонерок. У нас була ялиночка, ну вона в мене зараз є до тої пори, 1,5 метри висотою. То ми всякі іграшки зробили тільки з бісеру. І звідси я взяла ідею. Наталія Багрій на майстер-клас прийшла з 6-річною донькою Марічкою. Ангелика. Щоб вони нас не захищали. Щоб вони нас захищали. І будуть нас висіти де? На ялинці. І просто ще й цікаво, бо таке в садочку не роблять. 81-річна Надія Носик відвідувати заняття у територіальному центрі почала 2 роки тому. Каже, з бісеру плете вперше. У мене божий куточок є, і я ангелика поїшую. Ще би одного зробити. Ляльки-мотанки. Тепер кониками робили. Мені все подобається. Так як дитині. І зараз не дуже маю час. Я ще працюю. Графік занять для тернопільських пенсіонерів у територіальному центрі складаються щотижня. Каже інструкторка з трудотерапії цього центру Неля Торожнюк. Що їм подобається, більше ми питаємося. Розробляємо в п'ятницю графік. І в понеділок ми закидуємо вайбер. З понеділка у нас є такий захід, як День краси. Є танцювально-рухова терапія, то психолог веде. Філармонію вони ходять, відвідують театр безкоштовно. Лекції різні ми проводимо для них. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Один раз робили з паперу, другий... За словами Нелі Торожнюк, у денному відділенні Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення є 1500 осіб. 1/4 частина з них – це люди з інвалідністю віком від 18 років. У Тернополі центр працює з 2014 року. Це вся інформація на цю годину. Ви дивилися програму «Сьогодні головне». Для вас працювали ведучі Богдана Сарабун та Оксана Максимлюк. Ефір жестовою мовою перекладала Надія Коцовська. Останній випуск новин на сьогодні. Дивіться о 20:40.